Міністр оборони РФ, а за сумісництвом оленевод Сергій Шойгу відвідав один із полігонів, де мобілізовані росіяни проходять бойову підготовку. Про це пропагандисти, звісно ж, зняли черговий патріотичний ролик, на якому вчергове зганьбились. Вони показали не до солдатів із автоматами, які стріляють у мішені. От тільки звуки пострілів, очевидно, наклали на монтажі, бо ці воїни Второї армії міра вражали цілі без магазинів.